Вітаю вас в ефірі першого міського. Програма «Інтерв'ю дня» в студії працює Вікторія Пінчук. 10 та 11 грудня у Варшаві пройшла віртуальна екскурсія «Шлях руди». Таким чином намагалися познайомити аудиторію з Кривим Рогом та його промисловим потенціалом. Одна із тих, хто проводив екскурсію, це криворізька гідеса Марія Головань. Тож із нею ми більш детальніше поговоримо про цей проєкт та загалом, як це відбувалося. Марія, вітаю вас в нашій студії. Якщо повернутися до проєкту, досить цікава назва, ми одразу розуміємо, що пов'язано з Кривим Рогом, шлях руди. Що це за проєкт, хто його створював і на що ж він спрямований в першу чергу? Мене в цей проєкт запросила Катерина Левченко, це керівниця галереї 39.9. А також вона людина, яка організовувала резиденції для молодих митців, талановитих українських, саме в Кривому Розі у 2020 і 2021 роках. У нас була дуже тісна співпраця в ці моменти, коли вони з митцями і миткинями відвідували Кривий Ріг. Перша зустріч у нас відбулася в 2020 році, вже наприкінці, ну майже вже минуло 2 роки. І ми з талановитими людьми відвідали перший ArcelorMittal Кривий Ріг. І люди побачили вперше, що таке, в принципі, металургія, коксохімічне виробництво. Їх дуже здивували розміри, потужність і таке добре металургійне серце наших працівників. Що стосовно 21-го року, то це вже була така більш розвернена резиденція. Навіть 2 тижні талановиті люди мешкали в Кривому Розі. Вони відвідували ще більш багато об'єктів. Вони подивилися весь металургійний процес. До речі, вони навіть були присутні при вибухі в кар'єрі номер 2 БІС. І деякі з них, в тому числі і Марина Довганіч, це талановита українська миткиня, вона вже була 2-й раз. Да? Вона вже деякі роботи робила з першої її резиденції. Вдруге, це вона вже насичувала свій творчий погляд з такими новими враженнями. Але вже так з призми погляду саме на те, що їй цікавило. Ось, і наприкінці жовтня ми об'єдналися онлайн, тому що хтось була в Києві, хтось була, як я, в Кривому Розі. Тобто хтось... ви і Марина, можна сказати, Марина, чи, можливо, вас було Катерина. Більше? Катерина, це, Катерина, да, ми ось втрьох працювали над цим проєктом. І так, як у галереї 39.9 була і у резиденції, в принципі, якими керує Катерина, в них був запит від польських колег, які в замку Уяздовські, це творчий такий хаб, в принципі, вони співпрацювали також, частково люди були, також митці наші і керівниця резиденції, яка переїхала від війни в Варшаву, і вона очолила саме кризовий там хаб цей, який, в принципі, має назву «Мистецький кооператив», і направлення його діяльності, в принципі, на те, щоб підтримувати митців і миткинь різного напрямку, які, в принципі, і працюють і в Польщі на сьогоднішній день, і залишилися в Україні. І, в принципі, така творча мистецька екскурсія в нас народилася дуже-дуже швидко, в принципі. Скільки часу пройшло? Ну, від моменту зародження, так і до реалізації, так, скажімо. Ну, тижнів 5, мабуть. Тому що ми дуже багато згадували, а що було в нас протягом цих наших 2 років знайомства. Тому що, там, наприклад, Марина, вона рисувала вже 12 перших робіт в рамках Руди Project, і вони були представлені поцінувачам її мистецтва, в принципі, в Києві. Потім Катерина робила і тут ще виставку. Ну, тобто, ми почали деякі враження навіть згадувати, і коли ми зрозуміли, що це буде саме екскурсія, ми почали думати, окей, а чому екскурсія? Та тому що екскурсія – це емоції. І мені взагалі було дуже цікаво подивитися на це очима саме митців і миткинь,
Тому що коли я спілкувалася протягом цих двох разів відвідування Кривого Рогу цих талановитих, ну, дуже крутих людей, я бачила, як вони дивляться на цей процес. І для мене це, я зрозуміла, що навіть нам, криворіжцям, цікаво подивитися їх поглядом на наші, ну, деякі вже, скажімо так, буденні речі, на те, що ми вже не звертаємо уваги, або це якась, ну, скажімо так, рутина, да, вже майже те, що ти робиш там кожен день. І я кажу, круто, давайте щось таке зробимо. І дівчата підтримали, і там ви, з чого ми почали? В принципі, ми почали з того, що засновником все ж таки Кривого Рогу був наш легендарний козак Ріг. І в мене є такі світлини. Да? Тобто вони входили до екскурсії, можна сказати. Вони входили, так. І ми підготували. Теж думали, а як же все ж таки зробити так, щоб люди, ну, повністю, будучи в Варшаві, змогли поглинутися, да, от повністю поринути в цей криворізький наш, ну, скажімо, індастріал смак. А, зокрема, от з чого все ж таки екскурсія складалася, щоб ми розуміли? Mm-hmm. Це фотографії, картини, можливо, якісь предмети, які асоціюються з Кривим Рогом в першу чергу? Ну, по-перше, це те, що Маринині роботи, крім того, що вона робила постійно фотографії і інші творчі люди, які приймали участь, вже накопичилось достатньо багато фотографій, да, які, в принципі, відображають і Кривий Ріг, і процеси, в тому числі і металургійні. По-друге, це вже роботи, які Марина створила. По-третє, вона ще чудова, талановита людина, яка металургію виклала сучасним поглядом у форматі мультфільму. Тобто вона поєднала, наприклад, таку штуку. Ось в нас є там конвертер, там варять сталь. Але це можна асоціювати, нібито там на кухні вариться борщ. І ось, наприклад, тут є такий процес, і тут ложкою бере, наприклад, сталевар або там горновий доменої печі пробу чавуну або сталі, і потім він там її виливає. І тут же ж він сидить і їсть свій металургійний обід. І цією ж ложкою. Ну, типу, тобто простою мовою про металургійне виробництво, можна сказати. Да, так, як вона побачила саме ці процеси, як там той же ж перекур відбувається. І ще була така родзинка її роботи, це червоні собаки. В неї взагалі така була... прям жага побачити ці червоні собаки, які в Кривому Розі, ну, крім дорог, крім озер червоних, ще й в нас є навіть тварини, да, які там вже особливого такого червоного кольору. І вона зробила, і взагалі, яка була думка, що був козак Ріг, да, тут була земля, тут був степ. Потім що взагалі, да, він оселився на Руді, да, на великому родовищі, Криворізькому нашому залізорудному басейні. І потім вже люди почали це все розробляти. Да? Ну і ось дійшло до нас, ну, там, дійшло до нас до сучасників і сучасниць руда, і ми вже це робимо, перетворюємо її, в принципі, в метал, в сталь. Да? І коли ми взагалі почали планувати, Марина каже, я на своїх наробітках, на рисовках, да, на форматі цього мультика я зроблю карту. І вона робить карту, знову ж, з козака Рога, потім в її погляді, да, як вона була. А тут в нас же є така чудовий такий місточок від того, що козак Ріг в нас саме розташований на глибі, яка була видобута в кар'єрі номер 2 біс ArcelorMittal Кривий Ріг. І саме вибух в кар'єрі в 2021 році вони бачили там. І ми починаємо таку низку. Ага, є козак, як легендарний, потім що? Треба ж десь руда. Руда в нас є в кар'єрі, а потім в нас є в шахті, а потім далі коксохім, там доменне виробництво, сталь і вже готовий металопрокат. Тобто так об'єднали, можна сказати. Так. А ще я бачу у вас там якісь предмети, тобто не лише фотографії, а ви, я так розумію, така міні-виставка, можна сказати, була. Що там, розкажіть, і як ви це доносили людям, які прийшли на екскурсію? Це було дуже цікаво. Я знаю точно, я сама така людина, яка дуже на дотик, да, відчуває тактильно. Мені потрібно і книжку полистати, а навіть ще щось понюхати. І я розумію, що це достатньо такий ще один зв'язка така виходить до того, щоб зрозуміти, а що це таке. Мабуть, я почну з того, що ми почали з екскурсію свою, в принципі, Марина також
виявила такий об'єкт, як великий-великий стадіон в Варшаві. І вона оці захоплення, які були в неї від «О, градирня», «О, доми на піч». І ми почали там, щоб люди зрозуміли, ті наші гості, які прийшли до нас, щоб зрозуміли, які це масштаби. Ми там почали «Козак Ріг» і почали, типу, ми спускаємося у пішохідний перехід. Це, типу, ми спускаємося в кар'єр чи в шахту. І тут ми вже почали наступне. Щоб зрозуміти, як виглядає руда, да, і що там в надрах нашої землі, ну, задля чого люди викопують такі великі ці кар'єри, ями, да, в принципі, безпосередньо, ми демонстрували ось такі шматочки нашої руди. До речі, ми з собою так везли каміння, ми везли навіть маленькі арматурки. Пропустили через кордон? Так, ні, дуже довго на польському кордоні питали, що це, я кажу, це руда, це арматура, це в кар'єрі видобувається. Тобто така просвітницька робота почалася. Да, я вже почала лекцію таку читати. Ось, і також в мене був такий, я взагалі, коли проводжу екскурсії, коли мандрую сама по місту, я завжди щось приношу з собою, тому що навіть якщо це один і той самий маршрут, все рівно щось новеньке там буде. І була змога у людей доторкнутися, навіть був магнітик, і люди пробували, справді там є магнітні властивості, а тут та руда, що в шахті, до речі, вона вже має той червоний колір характерний. І це дуже, тут ми підв'язували також, що в нас дуже багато всього червоного, і це такий колір також нашого Кривого Рогу. Яка реакція була все ж таки у відвідувачів? Що питали і які емоції були на їхніх обличчях? Знаєте, от цікаво, що була навіть така в мене дискусія в металургійному напрямку. Мені дуже було це дивно, але приємно, скажу чесно. Тому що один з відвідувачів виявився людиною, яка коріннями саме з Донецької області. І одразу, коли ми показували там кар'єри, також на наших фотокартках, так, кажу, ось нам в Бершіцький відвал, ми там відвідуємося. А він каже, то це є трикони. Я кажу, трикони то в Донбасі, і є різниця в структурі їх, да, в самому вигляді, в принципі. А в нас відвали. І потім дуже людина цікавилася саме і зі сторони там коксохімічного виробництва, і де там вугілля. І я побачила і почула зі спілкування те, що йому цікаво, і те, що близько до неї, до серця, там вугільна промисловість, да, те, що відбувається, вугільні регіони. Він вже безпосередньо і в Польщі відвідав, тобто Катовице, там, де також видобувається вугілля, де є коксохімічне виробництво. Тобто він як митець вже їздив і це все відчув. І далі свої роботи також направляє там крізь призму там цього досвіду і своїх вражень. Екскурсія тривала кілька днів. Зокрема, скільки людей за ці дні відвідало її? І хто це був? Це були поляки чи все ж таки українці, які зараз мешкають на території Польщі? Були різні люди. В нас було два дні. 10 і 11 грудня. З 12 до 2 ми проводили цю безпосередню екскурсію мистецьку. Приходили кожен день 20-25 людей. Це були люди, по-перше, наші українці, які приходили поспілкуватися. Навіть деякі митці, які, в принципі, і були в тому числі, і навіть в резиденції вже в 21-му році, і дещо вже знайомі там з Кривим Рогом. Да? Були люди, які просто переїхали, там, тікаючи від війни. Взагалі, це такі молоді, ну для мене всі молоді люди. Тому... І навіть і в перший день, і в другий день серед польських відвідувачів і відвідувачок були навіть дві дитини, що теж дуже прикольно було. У нас екскурсія, до речі, проводилася двома мовами. Я спілкувалася українською, а Марина спілкувалася англійською. Тобто в нас ще й двомовна така вийшла формація. І крім того, наприклад, дуже цікаво було, коли мені дуже приємно було відмітити, що в Варшаві дуже добре рівень
у різних категорій вікових мешканців англійською мовою володіють вони достатньо круто. А для малечі, то вже польські наші учасники і учасниці, вони перекладали польською. Тобто в нас така ще й тримовна майже вийшла спілкування. Організували так добре. Да. У нас там залишається кілька хвилин до закінчення ефіру. Зокрема, такий маленький підсумок. Чи все вдалося, що запланували, чи досягли своєї мети? І де наші глядачі можуть ознайомитися з цим проєктом і, можливо, також в майбутньому слідкувати за перебігом цього проєкту? Слідкувати 100% можна в інстаграм-сторінках і в фейсбук-сторінках галереї 39.9. Там, до речі, є також інформація щодо цих до того, що відбулося, да, що як ми це провели, там з фото і таке інше. Будь ласка, звертайтеся до цих сторінок, це дуже круто, дуже взагалі там дуже багато цікавої інформації, і я вже також сподіваюся, що скоро вже і в Кривому Розі буде така якась виставка нова або якийсь новий захід саме від цієї галереї 39.9. По-друге, хочу сказати, що ще один такий момент був важливий, що ми потім проходили весь шлях через парк, да, умовно шляхом Руди, але завершували нашу останню локацію. Це біля озера. І там саме ми розповідали про те, які круті і гарні наші затоплені кар'єри, які в наші відвали, які вже повністю вкриті зеленню, кущами, деревами. Тобто, як ми вже маємо постіндустріальний такого характеру локації, які ми відкриваємо для себе як зони рекреації, як ми там відпочиваємо. І так, люди були дуже захоплені, задавали багато питань. І я бачу, що така, знаєте, всі чекають вже на кінець війни, на перемогу і щоб далі продовжувати такі чудові, цікаві проєкти. Я вважаю, що ми вправилися повністю з тим метою, що ставили. І хочу сказати, що для мене це було головне побачити українців, надати посил на те, що саме от ця ж арматурка це буде основою того, що буде відбудовуватися Україна завдяки сталевим, да, таким залізобетонним конструкціям і арматурі цій. І щоб був, знаєте, такий посил, що навіть якщо ви зараз за кордоном, навчайтеся, обирайте нові професії, приїжджайте в Україну відбудовувати разом, тому що Україна в нас чудова, Кривий Ріг в нас дуже потужне місто, яке також після війни, я вірю, буде платформою для реалізації, в першу чергу, молодих талантів. Обов'язково буде. І на цьому ми завершуємо нашу розмову. Дякую, що завітали до нас в гості. Задоволенням. Дякую вам. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на першому міському. В ефірі у нас побувала криворізька гідеса Марія Головань. Говорили про віртуальну екскурсію «Шлях Руди», яка пройшла у Варшаві. І також, де ви можете слідкувати за цим проєктом та іншими, які будуть влаштовувати. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.